19 листопада. Час новин на 34-му каналі. У студії Лейла Басова. Вітаю вас. Пожежа у приватній сауні. Близько 6 ранку у селищі Мар'янівка Новомосковського району загорілась лазня, розташована у дворі. Вогнем пошкодило дах, дерев'яне перекриття, стіни, внутрішнє оздоблення будівлі та майно. Загальна площа пожежі – 60 квадратних метрів. Ще одна пожежа сталася у Дніпрі на вулиці Кіровській. Там горіла двоповерхова дача. Вогнем знищено покрівлю будинку та майно. Причини обох займань встановлюють правоохоронці. Прорвало каналізацію у Дніпрі на проспекті Олександра Поля. Забились труби, нечистоти виливали з-під люку і текли вздовж будинків. Характерний запах фекалій чутно було на усю вулицю. Аварійку викликали журналісти. Молоко, олія та макарони здорожчали у Дніпрі за тиждень майже на 15%. Більше просять за цукор. Тепер за кілограм треба віддати 14 гривень. Картопля і гречка теж трохи додали у ціні, натомість на 3 гривні здешевшили яйця. Знизилась вартість свинини та курятини. Ціна на хліб за тиждень не змінилась. Такі результати моніторингу міських супермаркетів. Його провели журналісти інформагентства «Моздніпр». Експерти кажуть, різке зростання цін очікують напередодні свят. Продукція птицеводчества упала в ціні. Це зв'язано в основному з укріпленням гривні на валютному ринку. А так як це позиції експортно-орієнтовані, вони прив'язані в основному к долару і к євро, цим і визвано зменшення ціни на внутрішньому ринку. Скалічення людською жорстокістю та байдужістю. Цим тваринам життя на вулиці ледь не коштувало здоров'я. Безхатніх котів та собак виходжували волонтери. Нині пухнастики готові подарувати ніжність та тепло новим господарям. Які улюбленці чекають на сім'ю, розкажуть мої колеги. Да, Віночка, да, да. Це зараз рижий Басков та білка наминають корм. Та ще 8 місяців тому вони жили на вулиці. Волонтери знайшли цю трійцю біля непритомної господарки без хатки. Тепер песики сподіваються отримати новий дім. Рижий дуже хороший охоронник. Він такий адекватний, інших тварин любить, діток дуже любить. От він, ну, за чоловіка, який йому довіриться, він все зробить. От він реально такий душа компанії. Да, скажи, я охранять, я точно буду, і пачкати буду своєю любов'ю. А це Маша. Її волонтери врятували від смерті. Неподалік двору, де вона жила, хтось розкидав отруту. Знайшли її в лужі, полуживою. Це було страшне час, да, Маша? Нині вона щеплена, не має паразитів та стерилізована. Чекає на господаря. Маша. Кнопа – двомісячне цуценя. Її підкинули під паркан місяць тому. Волонтери кажуть, допоможуть новому господарю щепленнями та іншими процедурами. Кнопочка добра, ласкава. Кнопочка – дівчинка. Але ми зі стерилізацією допоможемо по возрасту. 7 місяців, щоб не було більше таких от підбросишей. Да? Ось такий от поки ще щенок наївний, активний. Ну, а виросте, судя по лапкам, ну, середнє, чуть більше середнього. Боїться камери трирічний пелікан. Котик Метис схожий на сибірського. Він к нам поступив з якоюсь странною болезнью. У нього отут от була огромна шишка. Отсюда його і назвали пелікан. У нього, оказується, слюновий канал виведен був як-то само. Воно так произошло. І він... Та слюна вся збиралась отут от мішком. Його прооперували півроку тому. З тих пір з котиком все гаразд. Він щеплений та кастрований. Готовий вирушити у сім'ю та дарувати свою любов господарям. Ще в реабілітаційному центрі багато чорних короткошерстих котиків. Засновниця притулку каже, їх чомусь побоюються брати у родини. Не знаю, може бути, вони для них слишком прості. Но... Они очень ошибаются, потому что у каждой кошки вид свой характер. Нет одинаковых похожих кошек. Очень хотелось бы, чтобы люди на них тоже обращали внимание. Так вот, и даже бывает, приходят в приют выбирать.
Чорні кошки к ним йдуть, лащаться, а вони навіть не дивляться на них. Будь-яка з цих тварин може стати найкращим другом. Якщо хочете взяти когось з них або подивитись інших, звертайтесь до волонтерів за телефонами, які бачите на екрані. Олена Тотель, Сергій Гончар, Олександр Довгань. Деталі. У п'ятихатках у розпалі реконструкція дитсадка «Ластівка». Роботи тривають одночасно і зовні, і всередині. Будівля вже із новим дахом у групах «Тепла підлога». Дитсадку 55 років. Головною проблемою була дірява покрівля. У хуртовину сніг залітав усі щілини. Вихователі самотужки виносили сніг мішками. Тепер ще замінили майже половину вікон, утеплили фундамент та цоколь. У планах облаштувати територію закладу. У малечі буде ще один ігровий майданчик з гойдалками. 51 детский садик, построенный, открыт нами за 3,5 года в Днепропетровской области. Два самых современных детских садика в Обуховке и в Подгороднем открыты 3 недели назад. Еще 5 новых детских садиков мы строим с нуля в нашем регионе и несколько детских садиков мы реконструируем. Один из таких детских садиков – это детский садик номер 2 в Пятихатках Днепропетровской области. В захвате, конечно, что от того, что планируется тут, то, что будет, то, что планируют, то, конечно, ради от этого. Детям будет какой-то уют, будет дети тепло, это, конечно, очень радует, потому что это дети, это наше, их здоровье, наше здоровье, это всегда хорошо. Підкорили Іспанію. Фільм «Донбас» отримав головну нагороду кінофестивалю у Севільї. Першість виборов серед 18 інших картин. Журі конкурсу кажуть, у стрічці Сергія Лозниці показана війна, як вона є. Нагадаємо, частину сцен Донбасу відзняли на Дніпропетровщині у Кривому Розі. У травні фільм отримав нагороду в Каннах за найкращу режисуру. А вже за 2 місяці стане відомо, чи номінують Донбас на Оскар як найкращий фільм іноземною мовою. Дніпровські таланти. Юні вихованці 6-ї музичної школи перемогли на всеукраїнському фестивалі «Оркестерфест». Конкурс проходив у Запоріжжі, туди з'їхались 26 колективів з усієї України. Дніпровці вибороли і привезли додому відразу 3 перших місця в номінаціях естрадних та джазових оркестрів. Если честно, не ставили целью победить на конкурсе в Запорожье. Вот мы приехали и сыграли там, выложились, в принципе, на 100%. Вы знаете, дарить звук, дарить любовь людям, дарить позитив какой-то. Ну, в принципе, вот мы за этим ехали. Больше всего я хотел получить отдачу от зала. Люди, которые пришли, просто аплодировали нам в такт, буквально на каждом произведении. Вот именно это для меня самое важное. І це всі новини на цей час. Наступний випуск о 16:30. Також новини шукайте на сайті 34.ua. Залишайтесь з деталями, якщо хочете знати більше.